Мир вам! 13 січня 24-го року. У нас сьогодні дуже вітряний день. Воду хочу, тому що має бути мороз. Не хочу, щоб розірвало ці бочки. Зараз поруху. У нас є капіталина. Дякую Богу за любу погоду. Там сьогодні 13 розділ книги Буття, 13 день Нового року. І думаю над тим, як Авраам і Лот розходилися. В них було дуже велике багатство, що не могли жити разом. І Авраам сказав, що ти направо, то я наліво. Ми рідня, ми не можемо сваритися. Пастухи сваряться, ми не можемо сваритися. Якщо ти направо, то я наліво. Якщо ти наліво, то я направо. І Лот, написано, вибрав околиці, там де був Йордан, там де був Содом і Гомора, там де було гарно, урошувала земля. І вони розійшлися. А Авраам пішов туди, куди сказав нам Господь. Як сьогодні ми, як родина, як друзі, Господь допоможе нам робити правильний вибір. А навіть якщо треба сказати, ти направо, я наліво, і іти так, і туди, куди поведе Господь. Бажаю всім прекрасного, благословенного дня. Лісних вам Божих благословень. Всього найкращого.